Для кого свята, а для кого посилений режим роботи? Правоохоронці заспокоюють, забезпечувати порядок під час святкувань готові. На масових гуляннях в перші дні нового року очікують близько 1,5 мільйона людей. Для забезпечення правопорядку залучили більше 3 тисяч поліцейських і ще 300 військовослужбовців. Наймасштабніші заходи будуть відбуватися в місті Дніпро та Кривий Ріг. У цих містах будуть додаткові сили правоохоронців, створені групи швидкого реагування, мобільні групи та групи превентивної комунікації. Поліція звертається до громадян з проханням не порушувати публічний порядок. У разі виявлення небезпечних предметів та речовин не приймати ніяких активних дій самостійних, звертатись до правоохоронців або за телефоном 102. Надзвичайники теж напоготові. З 8 ранку 29 грудня переходять на посилений варіант несення служби. Щодня в Дніпропетровській області чергуватимуть близько 500 рятувальників, 120 одиниць техніки, 2 піротехнічні підрозділи та водолази. Не втомлюються нагадувати про необхідність дотримання правил пожежної безпеки та обережне поводження із піротехнічними виробами. Використання піротехнічних виробів хоч воно і заборонено на даний час в місті Дніпро та на території області, але люди використовують. На минулому році в нас зафіксовано 3 випадки травмування людей під час використання піротехнічних виробів, з них одна дитина, це саме в новорічну ніч. Звертаємося до батьків під час святкування новорічних різдвяних свят приділяти дуже велику увагу своїм дітям, не залишати їх на самоті. Всі дії під час святкування повинні бути безпечні, щоб не нашкодити здоров'ю своїх дітей та собі.